ЄС готує 13-й пакет санкцій проти Росії до річниці повномасштабного вторгнення, який уже назвали беззубим. РФ, як може, намагається обійти усі попередні санкції, зокрема і щодо нафти. І у цьому вона має несподіваних союзників у вигляді, наприклад, Великобританії. Як таке могло статися та що планує з цим робити Америка, сьогодні у нашому експлейнері. Новий пакет санкцій ЄС проти Росії до річниці Великої війни буде найслабшим з усіх, каже журналіст Радіо Свобода Рікард Йозвяк. За його словами, у пакет увійдуть візові заборони та замороження активів близько 250 осіб і організацій. Офіційні особи ці дані поки що не коментували. Новий пакет санкцій може обмежити поїздки російських дипломатів шенгенською зоною, додає політико, але реалізувати це буде складно, оскільки більшість поїздок у середині Шенгену часто не контролюється. Загалом 13-й пакет санкцій включатиме заборону на експорт товарів подвійного значення та нові списки персональних обмежень. Більшість дипломатів визнали, що це буде переважно символічний пакет, бо хочуть устигнути до річниці вторгнення. Мовляв, за ним одразу послідує 14-й пакет, і він буде більш серйозним, пише Reuters. А тим часом країни Великої Сімки та Євросоюзу обговорюють план використання заморожених активів у Центробанку Росії на суму понад 250 мільярдів доларів як заставу для допомоги у фінансуванні відновлення України. Про це повідомила агенція Bloomberg із посиланням на джерела. Згідно із вказаною пропозицією, союзники України можуть випустити боргові зобов'язання для фінансування відбудови України, використовуючи прибутки від заморожених активів як заставу для погашення боргу. Прихильники цього плану вважають, що будь-яке врегулювання конфлікту згідно із міжнародним правом призведе до того, що Росія буде зобов'язана заплатити за шкоду, завдану Україні. Якщо ж Росія відмовиться це робити, то можуть бути пред'явлені претензії на заморожені активи. У відповідь на це прес-секретар Путіна Пєсков уже заявив, що якщо Захід вирішить використовувати заморожені активи РФ, то це буде, мовляв, глибоко незаконно і спричинить дуже довгі судові перспективи. Використання арештованих російських активів він назвав посяганням на чужу власність, яка підриває основи усієї економічної системи, зокрема тих, хто реалізовуватиме подібні рішення. Між іншим, Росію підтримує і Китай. Пекін виступив проти конфіскації Росрезервів для допомоги Україні. Там застерігають, що замість того, аби допомогти у вирішенні проблем російсько-українського конфлікту, як це називає Пекін, конфіскація лише створить катастрофічний прецедент у міжнародній фінансовій системі та підірве довіру до зобов'язань західних держав. А от BBC написало про те, як Британія в обхід санкцій купує російську нафту. Мовляв, мільйони барелів палива, виробленого з російської нафти, усе ще імпортуються до Великої Британії, попри санкції. Ця лазівка означає, що Роснафта переробляється у таких країнах, як Індія, а її продукти продаються у Британію. Натомість британський уряд заперечує факт імпорту нафти з РФ із позаминулого року. На тлі цього Вашингтон посилює тиск на країни, під чиїми прапорами ходять судна, які порушують вимогу про цінову стелю для російської нафти, пише Bloomberg. Це змушує танкери з тіньового флоту РФ перереєстровуватися у менш популярних країнах, головною з яких став Габон. Чисельність його флоту за рік зросла у п'ятеро. Та схоже, що більш дієві за санкції – це удари по нафтооб'єктам РФ. Так, Bloomberg пише, що тижневі показники переробки нафти в Росії упали до найнижчого рівня за майже 2 місяці. Причиною стала зупинка 2 великих нафтопереробних заводів після ударів українських дронів. За 7 днів, що минули з 31 січня, Росія переробила рекордно мало нафти. Видання пише, що удари по нафтопереробних і експортних об'єктах останніми тижнями стають дедалі руйнівнішими, що ставить під загрозу здатність Росії постачати пальне на зовнішні і внутрішні ринки. А ось Тайвань, наприклад, запровадив санкції проти російської компанії, яка була згадана у нещодавному розслідуванні The Washington Post щодо імпорту тайванських верстатів до Росії. Тепер тайванським компаніям заборонено постачати продукцію цій компанії. Цим рішенням Тайвань має на меті захистити міжнародну репутацію своїх виробників і перешкоджати використанню Росією тайванських технологій у військових цілях. Крім того, Мінекономіки Тайваню у 15 разів збільшило розмір штрафів за нелегальний експорт до Росії та Білорусі. Проте в азійському регіоні не усі такі відповідальні, як Тайвань.
КНДР, наприклад, надала Росії зброю в обмін на розблокування своїх активів у російському банку, які були заморожені через санкції ООН. Про це повідомляє The New York Times із посиланням на джерела у розвідках країн-союзниць США. За даними розвідки, Росія дозволила розблокувати 9 мільйонів із 30 мільйонів заморожених північно-корейських активів. Ці гроші КНДР збирається використати для придбання сирої нафти. А от Еквадору не так пощастило, як Північній Кореї. Росія оголосила бананову війну Україні після обіцянки країни передати зброю Україні. Таким чином росіяни залишаться без еквадорських бананів через погрози їхнього уряду. У Кремлі образилися, пишуть російські ЗМІ.